Українська сторона готова передати Росії 23 російських політв'язнів в обмін на стількох же ж українських бранців. Про це сьогодні розказала уповноважена Верховної Ради України з прав людини Людмила Денісова. Напередодні вона намагалася зустрітися з Олегом Сенцовим, утім її не пустили до колонії. Суперечливі заяви про стан здоров'я Олега Сенцова змушують думати, що його можуть примусово годувати. Давати суміш, яка складається з незрозумілих і невідомих речовин, ми не знаємо впливу на здоров'я і психіку цієї суміші. Саме тому я наполягала на доступі до Олега, аби на власні очі зрозуміти його стан здоров'я та яку медичну допомогу йому надають. Олег Сенцов голодує вже 47-й день. Омбудсмана до нього не пустили. А от на початку червня, у 22-й день голодування, з ним зустрівся режисер фільму «Процес» Аскольд Куров. Про враження від розмови з бранцем розповів новинам на Першому. Я його не бачив 3 роки з того моменту, як... Я його не бачив 3 роки з того моменту, як йому виносили вирок у ростовському суді. І це той самий Олег Сенцов. Він фактично не змінився. Можливо, став трохи суворішим. Коли я був на побаченні з Олегом, то умовою нашої зустрічі з ним від адміністрації колонії було те, що вони все фіксуватимуть на відеокамеру. Десь у них існує зараз в архіві зйомка цієї зустрічі, цієї розмови. І ми з Олегом у кінці пожартували, попросивши працівників колонії берегти цей матеріал як зіницю ока, тому що він мені потім обов'язково знадобиться. Можливо, це стане початком якоїсь основи.